Продовжуємо роботу над наповненням нашого електронного курсу на платформі Moodle Львівського університету. Сьогодні ми будемо доповнювати дисципліну «Теорія та методика музичного виховання» спеціальності «Дошкільна освіта». У навігації для студентів та викладачів цей курс називається «Четверта дошкільна музика». Розпочинаємо редагування. Перейменовуємо тему, запам'ятовуємо її, додаємо частину нашого курсу. Наш курс має види діяльності і наш курс має ресурси. Сьогодні доповнюємо наш курс ресурсом, який називається «Веб-посилання». Назва нашого веб-посилання – «Інтеграційні танці». Назва танцю – «Нола Міксер». Переадресацію ми будемо робити на YouTube. Отже, отримуємо в YouTube посилання на це відео. Копіюємо. І вставляємо у поле зовнішній URL. Опис ми можемо вказувати, можемо не вказувати. Також можемо додати цей опис на сторінці курсу. І так його буде видно на загальному описі нашого курсу. Вигляд залишаємо по замовчуванню. Параметри залишаємо по замовчуванню. Можемо дозволити студентам відразу показати або сховати. Залишаємо показати, тобто студенти відразу побачать цей ресурс, коли завітають на курс. Зберегти, повернутися до курсу і у списку наших діяльностей на курсі у розділі «Інтеграційні танці» є таночок «Нола Міксер» і опис таночку, що це є формат відео. Ще один ресурс, який ми додамо, буде також веб-посилання. І це буде веб-посилання на опис цього таночку і технології проведення такого таночку. Цей матеріал знаходиться на Google диску. Ми отримуємо в Google диску посилання для спільного доступу. Копіюємо це посилання і вставляємо відповідне поле. Опис танцю «Нола Міксер». Вказуємо в описі, що це текстовий опис проведення танцю. І відзначимо, що це треба показати цей опис на сторінці курсу. Зберігаємо та повертаємося до курсу. І отже, бачимо, що в розділі «Інтеграційні танці» ми маємо два ресурси: посилання на відео і посилання на текстовий опис проведення танцю. Завершуємо редагування і маємо оновлений блок, який називається «Інтеграційні танці».